Всім привіт! Ви на каналі ChaiWhat.ua. І в цьому відео буде детальний огляд доволі крутої японської СТ-шки 10 рівня, а саме STB1. І ця СТ-шка не просто так вважається крутим апаратом, так як вона має декілька фішок. А саме це лютий ДПМ на хвилину, гідропневматичну підвіску, яка працює майже ідеально, та доволі круте бронювання в башті. Тому при правильному застосуванні STB1 може дуже комфортно себе почувати в рандомі і при цьому надавати вам максимальну фановість від гри. І тут я спробую вам допомогти в плані правильного налаштування цього апарата, розповісти про певні фішки цієї стежки, дам деякі поради для кращої реалізації. Після чого подивимося, як STB1 почуває себе в нинішньому рандомі. А поки, шановні, попрошу вас підтримати відео лайком, також залишайте коментарі, чи є у вас STB1, та чи подобається вам грати на цьому танчику. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Отже, спершу давайте про найголовніше. Це у нас обладнання. Для STB1 я можу порадити обрати дві комплектації. Перша комплектація для більш агресивної гри. А саме ставимо трофейний досилач, далі трофейний стабілізатор та систему підвищення рухливості. Ну або турбіну. Щодо другої комплектації, вона потрібна для гри на відкритих мапах і для гри без ЛТшок. Тут ставимо трофейний досилач, далі копи, щоб була змога пересвічувати ворожі танки за рослинністю, та трофейну вентиляцію, щоб дати буст всім показникам танка. І так, з обладнанням я гадаю все зрозуміло, що для чого потрібно. Тепер стосовно прокачки екіпажу. Тут я раджу вам прокачати ось такі навички. А саме, обов'язково прокачуємо братерство, маскування, огляд, навички пов'язані з комфортом стрільби, а саме на стабілізацію, зведення. Також качаємо ремонт. І обов'язково прокачайте командиру навичку координація. Вона вам буде давати чималий буст до швидкості зведення при виявленні вами ворогів. Ну що ж, стосовно навичок екіпажа розібрались, тепер давайте покажу польову модернізацію. І тут в принципі все теж доволі логічно. В першому слоті обираємо до зменшення штрафу від критування. Наступний слот обираємо на точність, так як у STB1 не найточніша гармата в грі, і буст до точності вам точно не завадить. Наступний слот беремо на скритність, так як швидкість назад у цієї стежки і так добра. А от щодо буста скритності зайвою точно не буде. Далі обираємо слот на огляд, так як огляд для СТ-шок в нинішньому рандомі теж дуже важливий показник. Звісно, ви в такому випадку трохи втрачаєте до швидкості вперед, а саме 2 км на годину, проте це не критично. Тим паче ви системою рухливості компенсуєте цей момент. І останній слот обираємо на швидкість ремонту шасі, так як зайва 1-2 секунди до швидкості ремонту гусениць точно зайвими не будуть. І так, з цим розібрались, тепер давайте покажу загальні характеристики танка з такими налаштуваннями, як у мене. І тут, як ви бачите, все доволі збалансовано, і якихось критичних моментів немає. До речі, щодо показника ДПМ на хвилину. Як вам такий показник? Погодьтесь, не кожен танк має такий показник урона. Ну що ж, тепер подивимось на бронювання STB1. Як я вже казав, башта тут доволі броньована в лобовій частині. Броня, як ви бачите, сягає тут від 280 мм до 300-340 мм. Також маска в цього танка теж має непогане бронювання. До речі, знаєте чи не знаєте, але є в цього танка невелика частина в лобовій частині башти, де бронювання складає всього лише 1600 плюс міліметрів броні. Як вам такий показник? І так, ще є момент. Маємо невеликий лючок на башті з бронюванням 80 мм. Тож, якщо туди будуть попадати, вас будуть шити всі без проблем. А так, по башті більше питань немає. Тепер стосовно бронювання корпуса. Одразу скажу так, він тут погано броньований.
що ВЛД, що НЛД. А також тут дуже слабкі борта, як ви бачите. Тому не раджу намагатись танкувати корпусом. Ну, я маю на увазі ромбувати чи ще щось. Цей танк буде танкувати максимум якісь стандартні снаряди і то в якісь рандомні моменти при певних довертаннях корпуса. Отже, танкуємо лише баштою. Запам'ятайте це. Ну що ж, з бронюванням розібрались, тепер щодо снарядів. Тут в нас стандартні ББшки з альфою в 360 одиниць пострілу, пробиттям 258 мм та швидкістю польоту снаряду 1185 метрів на секунду. Нічого поганого сказати про ці ББшки не можу. Проте будуть доволі часті ситуації, коли ББшки будуть безсилі, і треба буде заряджати комулі. Щодо комулів, вони тут теж мають 360 альфи з пострілу, проте мають вже 330 мм пробиття. А також мають 950 метрів на секунду швидкість польоту снаряду. Стосовно швидкості польоту, не найкращий показник для ведення вогню на велику дистанцію. Тут я згоден. Тому я радив би вам прокачати заряджаючому навичку на швидкість польоту снарядів. Звісно, щоб мати більший комфорт стрільби. Також маємо фугаси, 440 альфи, 53 мм пробиття та 950 метрів на секунду швидкість польоту. Я вам так скажу, фугаси тут дуже слабкі, тому я особисто їх використовую лише для повалення ДРФ. Ну що ж, ось і розібрали всі основні моменти, пов'язані з СТБшкою. І можу вам сказати так, це доволі імбовий танчик. Так, він має не найкращі показники максималки вперед, проте це не критично. А от щодо інших плюсів цього танка, як на мене, він прям дуже хорош. Ну а тепер, як і обіцяв, давайте подивимось, як СТБшка почуває себе в нинішньому рандомі. Тому тиснемо лайк під відео і погнали!